Любий читачу, якщо ти збираєшся прочитати цю книгу, тобі точно не байдужа доля країни, її сучасність та майбутній шлях у європейському просторі. На Волині це 100% інноватори, тому що до нас того ніхто не робив. І це важливо хоча б того, що не зв'ячі люди. Ми не будемо залежати там, від Києва, там, від надрукують нам чи не надрукують. А буде потреба в книжці, нам прийде там, людина скаже, і ми просто цю книжку надрукуємо. Тобто це для Волині насправді дуже є необхідно. Незрячі люди зможуть себе вільніше і незалежніше почувати. Ми хочемо друкувати, продовжувати дитячу літературу насамперед, бо в дитячій літературі є великий брак. А далі ми хочемо друкувати меню шрифтом Брайля для закладів харчування. Книжка для зрячих людей, малесенька, можна фактично в кишеню покласти її. Тут 200 з лишнім сторінок, да, десь 250. Наша книжка брайлівська, скажімо так, виходить по кількості сторінок десь в три рази більше виходить.